Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже давно я викладав матеріали про вандалізм на сокирянських цвинтарях. Викладав матеріали про те, як невідомі громили могили на єврейському цвинтарі та викрали пам'ятник воїнам-мусульманам, збили вершечок. А там був унікальний вершечок. Там скульптура була унікальна. Вони збили і викрали. І зараз новий випадок вандалізму. Подивіться. Тут був надзвичайно гарний пам'ятник. Амури, сердечка, ціни йому не було. Здесь покоїться раб Божий Василій Нікітович Гуревич. 1914 рік. Унікальний був пам'ятник, його вже немає. Вандали збили. І ось, будь ласка, якщо це він, збитий, поломаний, знищений, унікальний пам'ятник, сердечка Амури, Василій Гуревич, все, що лишилось. Страшний вандалізм, цьому пам'ятнику не було ціни. Я зараз буду викликати поліцію, тому що вже це не перший випадок вандалізму на кладовищах міста Сокиряни. І як завжди, нікого поліція не знаходить. Побачимо, що на цей раз.